Дві операції, імпланти у хребцях та ортопедичні корсети. Юним колевець Максим потребує допомоги у боротьбі із рідкісною пухлиною. Скільки коштів потрібно назбирати на чергову операцію? Далі у сюжеті. Максиму Максимову 15. Ще півтора року тому хлопець грав з однолітками у волейбол та футбол і виборював призові місця на змаганнях. Нині ж юний спортсмен прикутий до візка. Сидів на уроці, як сказати, повернув шию, ну не в той бок, і замкнув, не міг довго її, ну, назад, щоб шевелити нормально. І постепенно потім почало чувствовать, що як від спини не йде онемення до лівої ноги. Я перестав чувствовать волос, ну, корні волос на ноги, нога почала оніміти, кожа була як дерев'яна. Спочатку сільські лікарі діагностували защемлення нерву через швидкий розвиток дитячого організму. Але від прописаних препаратів Максиму стало гірше. Хлопець вже майже не відчував ногу. Пізніше миколаївські нейрохірурги діагностували рідкісну пухлину на хребті. Операцію з видалення робили терміново у Києві. Безсонні ночі, понад 5 літрів втраченої крові і нестримна віра у диво. Батько Максима Володимир досі згадує операцію сина. Два місяці, кожен раз нам говорили в лікарні, що ну, через дві тижні ми вирішимо, щоб він вставав. Сидіти як би не можна після такої операції, а вставати можна. Проходить дві тижні, говорю, ну що, будемо пробувати вставати? Ні, не можна. Проходить, ну ще через тижню. Ну, в общем, так вони нас протягнули, що ми всі два місяці пролежали в Києві, не вставая. Так в лежачому положенні нас виписали, ми в лежачому положенні переїхали в Миколаїв. Після операції настало полегшення, але вже за місяць під час діагностики лікарі виявили, пухлину повністю не видалено і вона продовжує збільшуватись. Максима одразу оперують удруге, вже з більшим ризиком для життя. Звісно, було страшно, нам ще й сказали побістріше поїхати, щоб ну, не розвивалася опухоль, не роз'їдала позвоночник. Я і не падав духом, страшно було те, що операція, ну це ж не кінець світу. І після другої операції пухлину повністю так і не видалили. Втретє братися за складного пацієнта в Києві не наважуються. Єдина надія Максима – лікування за кордоном. Батьки вже знайшли клініку. Для того, щоб хлопця прооперували у Туреччині, необхідно зібрати понад 17 тисяч доларів. Таких коштів у родини немає. Сам Максим та його рідні не втрачають надії та вірять у те, що він буде ходити. Він добрий, умний, талановитий. Сюди поможе мені в домашніх уроках, там, в заданнях всяких. Ми раніше грали в футбол з друзями. Я завжди стояв на воротах, а Максим був нападаючим, ігравими, бігали. Родина Максимових звертається до всіх небайдужих за допомогою та вдячна тим, хто вже їх підтримав. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.